27 серпня в Другобичі відбудеться третя урочиста церемонія нагородження лауреатів міжнародної премії імені Івана Франка. Її вручать у двох номінаціях в категорії За вагомі здобутки в галузі україністики. Нагороду отримає доктор філологічних наук Ярослав Мельник. У номінації за вагомі здобутки в галузі соціально-гуманітарних наук нагороду вручать доценту східноєвропейської історії Гельсінського університету Йогани Суремі. Зауважує премія існує вже три роки. Дві тисячі першим лауреатом Став архієпископ Ємерит, екс-глава Української греко-католицької церкви Любомир Гузар, як автор наукової монографії Андрій Шаптицький, митрополит Галицький. 2017 тисячі номінації за вагомі здобутки в галузі україністики, професор інституту славістики Віденського університету Міхаль Мозер. Із монографією «New Contribution to History of the Ukrainian Language». Тоді ж за вагомі досягнення в галузі соціально-гуманітарних наук відзначила академіка Олега Шаблія з наукової. Роботою суспільна географія у двох томах. Міжнародна премія імені Івана Франка є почесним визнанням наукових відкриттів, вагомих здобутків і значних заслуг науковців в галузі суспільних наук та україністика. Засновником міжнародної премії є онук відомого українського письменника Роланд Франко. Вручають щорічної 27 серпня в день народження Івана Франка.